Один із закладів, де розпочалося дистанційне навчання – Тернопільська гімназія імені Франка. Вчителька української мови та літератури Ольга Зарихта проводить онлайн-уроки в школі. Сьогодні у неї за розкладом 4 заняття. Ми працюємо на платформі Moodle, уся гімназія. У нас кожна дитина має свій логін і пароль, вона під'єднана до корпоративної пошти. І, власне, там є дистанційний розклад, і діти мають можливість без проблем, входячи в цю корпоративну пошту, заходити на уроки і спілкуватися без проблем із вчителями. До дистанційного навчання у гімназії приєдналася 10-річна киянка Олександра Кравченко. Її сім'я переїхала до Тернополя після обстрілів у рідному місті, розповідає мама дівчини Олена Шевченко. Ми сиділи до останнього, але так вийшло, що втратили можливість працювати, вчитися, і в нас вже дуже небезпечна була ситуація. Там впав снаряд біля нашої роботи. Діти, вони так само переживають, як і дорослі, може, навіть трошки більше. Плачуть, хочуть додому, і відволікти їх тут дуже тяжко. І я дуже рада, що є можливість продовжити освітній процес, тому що це важливо, потрібно далі працювати, потрібно вчитися. Загалом до дистанційного навчання у Тернопільській гімназії приєдналися 8 тимчасово переміщених осіб, розповідає директор навчального закладу Анатолій Крижанівський. Двоє дітей з Харкова, одна дитина з Сєвєродонецька, а решта з Києва. Я так зауважив за ці дні, що, як правило, до нас звертаються ті діти, батьки тих дітей, які навчалися, скажімо, в гімназіях, в ліцеях. Начальниця обласного управління освіти Ольга Хома розповіла, навчатися можуть також діти з Тернопільщини, які тимчасово виїхали за кордон. Хочу зазначити, що дистанційна форма навчання запроваджена не сьогодні. І усі наші заклади освіти добре вже справлялися, і в них налагоджений був механізм щодо дистанційного навчання. Якщо дитина перебуває за кордоном, немає ніякої проблеми, щоб вона брала участь в освітньому процесі. Мирослава Західна, Андрій Рабада. Новини на Суспільному. Тернопіль.